Що для тебе Україна? Україна – це мій дім. Для мене Україна – це мій рідний дім, і я не хочу його покидати. Для мене це незалежність, це, ну, це краса, це вишиванка, це народна, це народний одяг. Україна – для мене серце. Що для тебе мир? Що ми спокійно спимо, що не бомблять, що ви, наші солдати, не вмирають. Мир – це коли ти там не ворогуєш, ти живеш мирно. Мир – це коли ніхто тебе не трогає, ну, не чіпає, коли не літають ракети, коли взагалі нічого такого не буває, і коли нема на твоєму кордоні когось іншого, який тебе буде ображати. Яким ти бачиш майбутнє України? Я бачу Україну сильною і незалежною. Якщо закінчиться війна, дуже добре. Ми переможемо та дуже буде все добре. Я бачу Україну сильною, незалежною і квітучою. Чому почалася війна? Тому що Путіна не сидиться. Тому що Росія так захотіла. Що потрібно робити, щоб закінчилася війна? Донати на ЗСУ, допомагати їм. Про що ти мрієш? Щоб ми побіділи. Я хочу, щоб закінчилася війна. Не боюсь, що літали ракети, ми могли їздити в парк. Я мрію повернутися додому. Я мрію про мир в Україні, щоб не літали ракети і вибухів та сирен не було. Саме про це зараз мріє кожна малеча. Не про нову іграшку, чи щоб мама дозволила грати на планшеті, а про перемогу України та мирне небо. Звуки сирен та вибухів, зруйновані будинки – все це назавжди закарбується в пам'яті. Та вони сильні, бо народжені незалежними. Антоніна Чайко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».